У нас сьогодні 8, вимкнули світло. Коли світла нема, не знаєш, що робити. Або йди город сипай, або йди із звірями гуляй. Тим більше, що вже пора. Пора гуляти із звірями. Ми йдемо чи не йдемо? Ми йдемо чи не йдемо? Що ти там побачила? Там собаки. Пішли так. Давай. Давай далі дорогу покажу. Давай далі дорогу показуй. Там собаки. Давай, раз ти вирішила йти. Пішли. Да, вон. Діксон біжить. Отака у нас компанія. Отака у нас компанія. Пішли. Пішли, кіт. Пішли, кіт. Ну, навіть біжимо. Коли таке було? Коли ми на прогулянку бігали. Знову ці курі страшні. Ну, але чи зніму. Дивись. Такі у нас оце дороги. Заличую. Деш. Вона чогось цю руку не смачна. Ніяка. От як трава. Скорч. Що ми тут винюхуємо? Що ми тут винюхали? Під горішками. Знову ці горішки. Вони тут повсюди. Ну, правда, і берези теж. Трапляється. Два горіхолази. Один чорний, один десь в хащах згубився. В принципі, колись траплялися шампіньйони. На цьому схилі вони зараз не час для шампіньйонів, так, Дякси? Можемо, конечно, подивитися. Але ніт. Ніт. Звірі, щось ми дуже близько зависли. Давай, Пася, пролізай скрізь плющ. Пішли на дорожку. Тут ми з Касою знайшли ліричне болотце. Бачите? Заросло, тину, ніколи не скажеш, що це, в принципі, не болотце, це річка така. То вона дуже, дуже повільно тече. Перекрита наступним ставком і заболочується потрошку. Але виглядає дуже красиво. Да, Кася? Особливо Кася на фоні болота щось знайшла. Жабу, мабуть. У нас охота. І качки десь повтікали. Зазвичай хтось повно качок ховається. Що, ні? Ні, не знайшла? Галюки? Ну, пішли галюка. Он воно болота. Он вони болота. Ось вона. Кася. Кася, стрибайся. Кася, стрибайся, да. Да, ми давно на цей лужочок не ходили. Покрасуйся. Скажи, яка ти красива наша звізда. Да. А Діксон десь утік. У нього свої плани. Діксон, що там Кася знайшла?
Читали місцеву газетку? Далі підемо? Набридли старі дороги. Ми знайшли чергову розвлекушку. Пішли, кисеньчик. Хоча Кася її вже знає. Да. Ми оце коли з нею тікали через поле, то прийшли якраз на цю дорожку, яка веде нас куди, вона йде вздовж річки. Вздовж річки до тих пір, поки дійдемо до однієї чи до другої греблі. Давай, кисеньчик, пішли швиденько. Тут вже сонце сіло, а нам ще тут іти. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Пішла. Пішли, малий. Давай-давай, ти тут все знаєш. Ти вже тут був. Пішла. Отак ми підемо. Підемо по цій травиці. Потім знайдемо якийсь пустий город і піднімемося на вулицю. На, Кисян? Давай. Не можемо швидко йти. Вилазь, дикий кіт. Вилазь, дикий кіт. Да, там теж є річка. Це та ж річка, тільки ми з іншої сторони. Да, Кася. Там річка. Невеличка. Оце да. Яке дерево велике. Кася хоче стрибнути. Да. А що ти кричиш, як дикий кіт? Боже, божечка, давно я від тебе такого не чув. Ну давай, вилазь. Вилізай на дорогу, пішли далі. Там ще багато буде цікавого, давай. Стрибай сюди. Давай. Давай. Давай, дика кішка. Давай. Давай, пішли. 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 Покажи, як ти бігаєш. Вон дивись, як Діксон побіг. Давай, пішли. Кисюня? Кисюра, давай, давай. Погнали. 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 Погнали, часу нема. Ось так ми обіємо. А не то, що тут. Челеп, челеп. А тут стриб-стриб і всіх пережену. Пішли, там інтересніші місця були. Цікавіше. Отак от. На службовий санвузол залізла. А ну, йди сюди. Іди сюди, гадюка. Давай, йди сюди. Там колюча проволока, так що. Давай, стрибай. Нарешті. Нарешті це гівно котяче. Перелізло через сітку. Ану, пішли далі. Ану, пішли, собака зла. Виявляється, ти прекрасно там лазиш. Ладно, ладно. Я це запам'ятаю. Йдемо через маленьку гребельку. Да, йдемо через маленьку гребельку. Колись ми вже з Діксоном тут ходили. Козу лякали. Кисюнчик, гоу-гоу. Тут схована річка. Повірте мені на слово. Ось зараз темно, тут у нас починаються городи. Якщо знати правильний закинутий город, то можна спокійненько вийти через цей перелаз.
Отакий город у нас є, він прямо перед нами. Теж повірте на слово. Кисюнчик! Касю! Наш дикий Кась повільно виходить з хащі. Можливо, ви її в кадрі не бачите, але я її бачу, ось вона, крадеться цей пантер. Зараз підемо за кинутими дворами вибиратися нагору. На цей раз, Каська, я тебе тягти не буду. Да, на цей раз підеш ніжками догори. Да, маленькі. Пішли.